Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Головна увага – оперативні ситуації на передовій. Заслухали головнокомандувача, командувачів, керівника розвідки, міністра оборони. Обговорили застосування окупантами нових озброєнь, зокрема, іранських безпілотників. В постійному робочому режимі працюємо над забезпеченням наших воїнів зброєю і боєприпасами. Всі активні дії українських військових мають бути синхронізовані із застосуванням високоточної зброї. Це один з базових пріоритетів. Особливо гостра ситуація на Донеччині. Робимо все, щоб стримати ворожу активність. Саме там зараз наша ціль номер один, оскільки і для окупантів Донбас все ще ціль номер один. Попри очевидну безглуздість війни для Росії і втрату окупантами ініціативи, командування російських військових все одно гонить їх на загибель. Постійні спроби російського наступу на Донеччині, напевно, увійдуть в історію воїн як одне з найбільш цинічних убивств своїх же солдатів. Коли бачимо це, коли бачимо ці наступи, ще раз переконуємося, що російська мобілізація – це відверте намагання дати командирам на місцях постійний потік гарматного м'яса. Іншого сенсу в російській мобілізації просто немає. Вони відчули, що програють, і намагаються просто відтягнути цей момент, забезпечити хоч якусь активність на фронті, поставити хоч когось зі зброєю в руках замість загиблих. На жаль, російське суспільство поки не усвідомлює усієї жорстокості російської ж влади по відношенню до свого ж народу. Але маємо зробити все, щоб кожен громадянин Росії визнав, що його ж держава позбавляє його найголовнішого – права на життя. Говорив сьогодні з Марком Рютте, прем'єр-міністром Нідерландів, і про злочинну мобілізацію, яку Росія проводить, зокрема, на окупованій території, намагаючись кинути на смерть під російським прапором і наших громадян. І про псевдореферендуми також говорили. Реакція світу на них і на будь-які подальші кроки окупантів буде жорсткою. Я дякую пану прем'єр-міністру за чітку підтримку, готовність посилювати санкційний тиск на Росію. Скоординували наші кроки в міжнародних організаціях, обговорили оборону взаємодії. Провів нараду з головою нашого уряду Денисом Шмигалем, підбили підсумки нашої міжнародної активності, у вересні результати контактів з партнерами. Як би не було складно, держава виконує всі свої соціальні зобов'язання. Ми працюємо в рамках Fast Recovery, повертаючи нормальне життя на звільнену від окупантів територію. Ми робимо необхідні кроки, готуючись до зимового періоду. Взяв участь у запуску спеціального інвестфонду для підтримки наших українських підприємців і експортно-орієнтованих компаній. До фонду вже залучено 125 мільйонів доларів. І сума буде подвоєна. Оцей фонд, Horizon Capital Growth Fund, так він називається, проінвестували найбільш респектабельні західні фонди, банки та інституції. Я дякую усім, хто підготовував і здійснив цей інвестиційний проєкт. І вважаю, що він може стати особливим сигналом для інвесторів. Сигналом про те, що вкладатися в українську економіку можна і треба вже зараз, коли ми стали на шлях до нашої перемоги. В офісі сьогодні відбувся важливий політико-дипломатичний захід. Послам 30 держав наших партнерів був представлений проєкт щодо заснування спеціального міжнародного трибуналу для покарання Росії за злочини агресії проти нашої держави. Складність притягнення Росії за цей злочин полягає в тому, що наявних міжнародно-правових інструментів недостатньо. Потрібен саме спеціальний міжнародний трибунал. І ми дуже детально і дуже прискіпливо опрацьовуємо цей проєкт. Не сумніваюся, трибунал буде. Буде відповідальність для усіх,
хто розв'язав цю злочинну війну проти України і свободи в Європі. Я дякую усім, хто захищає нашу державу. Особливо хочу сьогодні відзначити воїнів, які боронять Україну зараз на Донеччині, бійців 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» і 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за героїчну оборону на Бахмутському напрямку. А також хочу відзначити воїнів 80-ї десантно-штурмової бригади за рішучі і грамотні дії при звільненні нашої території. Я дякую вам, хлопці. Загалом 2135 бійців цих трьох бригад вже відзначені державними нагородами. Вічна слава усім, хто здобуває перемогу для України. Слава Україні!